З 2010 року перед Національною акціонерною компанією НАК «Нафтогаз України» компанія «Остхім» Дмитра Фірташа мала борги у розмірі 3 мільярда гривень. Міністерство внутрішніх справ порушило кримінальне провадження, арештувало активи компанії «Остхім». І внаслідок цього кримінального провадження і жорстких і чітких дій НАК «Нафтогаз України» отримав повну суму заборгованості з компанії «Остхім», яка належить Дмитру Фірташу. Тому я окремо хотів би висловити слова подяки персонально міністру, слідчим і керівнику НАК «Нафтогаз України» за те, що ми повернули державній компанії 3 мільярда гривень, на які майже ніхто не сподівався. Оце і є реальна боротьба з корупцією. Оце і є реальна деолігархізація країни. Це тільки перші кроки, але 3 мільярда гривень – це серйозний крок.